В одному з музеїв Теннессі виставили для огляду скрипку диригента Волеса Хертлі, який керував оркестром на затонулому «Титаніку». Цей музичний інструмент із рожевого дерева пробуде там до 27 липня, потім його перевезуть до іншого музею. І так скрипка подорожуватиме аж до жовтня, коли її перевезуть у Велику Британію, де планують продати з аукціону. За свідченнями пасажирів затонулого лайнера, під час катастрофи оркестр під керівництвом Хертлі грав до останньої миті. Музейники кажуть, скрипці вже 101 рік, однак вона добре збереглася і на ній ще можна зіграти.